закувала зозуленька, став на помості, гей! Так, який був довгий шлях, вона, як він нарешті. Але я знав, що вона вийшла така, розумієте? Але люди цього не знали, думали, може якась брошура там чи щось таке, а вийшло, що ніби це погана книжка. Дякую вам. Жаль, не можна цілуватися, хлопці, я б усе вийшла, хочу цілуватися. Спокусив жінку, в нашому випадку, ідеєю в неї. Завагітнів її, вона завагітніла, він заплідив її цією ідеєю. І вона почала робити свою справу, природа і сама ця жінка. А потім він сказав, ця дитина мені не потрібна, у мене нема грошей ні на калюші, ні на що, у нас інші є справи.